На кінному фестивалі вправний джигіт. У середовищі економістів майже сформований фахівець. У ліцеї – один із кращих. Спілкуючись з Борисом Лавроненком, не одразу і скажеш, що це 17-річний юнак. Захоплення улюбленою справою помітне з перших секунд спілкування. Нині хлопець – переможець національного етапу робіт з економіки членів МАН України. Друге місце – серед 100 учасників. З дитинства я збирав на морі камінці, малював на них малюнки, так, звісно, та продавав їх людям. Пізніше я навчався професіонально грати у шахмати, та я почав вчити людей саме на пляжі, як грати у шахмати за гроші. На сьогодні, щоб перелічити всі захоплення юнака, пальців на руках не вистачить. Зараз я власник інвестиційного фонду Smart Invest. Серед таких людей мого віку ми інвестуємо у фондовий ринок США через канадський банк. Я цікавлюся економіці, я цікавлюся у вивченні англійської мови, я дуже зацікавлений у створенні креативних ідей. Також я займаюся конним спортом, я займаюся тенісом. Це дуже цікаво для мене, це дуже розслабляє, та займаючись конним спортом, можна знайти багато однодумців. Темою його наукової роботи стало значення фондової біржі для розвитку економіки України. Для цього потрібна була команда робота. Команда робота із вчителем, моїм научним керівником. Я дуже вдячний ліцею за допомогу. Саме ця робота є дуже важливою для економіки нашої держави. Я створив роботу, я створив брокер, вже торгового брокера, який буде допомагати торгувати на фондовому ринку України. Ця робота підвищить ВВП нашої країни, ця робота допоможе підвищити інвестиції. Юнак розповідає, активно комунікує з американцями, переймаючи досвід. Після перемоги на обласному етапі веб-порталів з фінансової грамотності України Борис став переможцем стартап-проджектів у США. У майбутньому має намір створювати бізнес-стартапи, корисні для української молоді. Мотивація Бориса і таких учнів, як він, була дуже сильна, оскільки вчасно сказане слово, вчасно вказана підказка, навіть похвала Національного банку його дуже стимулювала і спрямовувала на успіх. Я хочу робити свою країну та суспільство краще, щоб якби усіх була можливість подорожувати, усіх була можливість не брати кредити, усіх була можливість отримати дивідендів від грошей, які у них є. За словами педагогів, у класі Борис у числі лідерів. І не лише через обізнаність у точних науках, а й через товариськість та широкий кругозір. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.